Близько 30 учасників, за підрахунками журналістів Суспільного, зібралися сьогодні о 13-й годині у парку металургів. Це представники громадських і козацьких організацій, ветеранських спілок та об'єднань, національного заповідника «Хортиця», Запорізького національного університету, розповів модератор мітингу Валентин Тарлецький. Наша ініціативна група провела опитування з 20 респондентів отут, на цій вулиці, а тільки двоє сказали, що вони взагалі знають, що в Запоріжжі є пам'ятник Богдану Хмельницькому. 18 людей з 20 не знають і взагалі не знають, хто це. Богдан Хмельницький – це людина, яка відтворила державність, яка державність вся була змальована з запорожців, всі структура. І тому нам, жителям цього міста, які ми асоціюємо з козаками, і з козацтвом, і з Хортицею, нам просто соромно отаку скульптуру засунути, як садову парку скульптуру, скажімо так, як жіночка з весло. Він тут стоїть, а ми вважаємо, що ця скульптура має займати достойне місце, щоб його бачило більше запорожців. На жаль, у Запоріжжі, в місті за порогами, не вистачає катастрофічно символів козацької доби, героїки української, саме лицарської такої символіки. І тому є пропозиція створити алею або меморіал козацької слави з бюстами, погруддями різних діячів – гетьманів, кошових отаманів. Автор ідеї перенесення пам'ятника та створення меморіалу героїв козацької доби – запорізький активіст Павло Бовкун. Як це буде здійснено, то і Україна буде відроджуватися, і наступні покоління будуть з гордістю казати, що ми українці, я цього хочу. Ці підписи, лист підписний, який ми тут зібрали. Але там ще збирається декілька людей, пропонують поставити підписи, і ці листи ще є. Лист зі зверненням до депутатів Запорізької міської ради та виконавчого комітету підписали близько 40 учасників заходу, сказав Павло Бовкун. Має би це звернення дійти або до панімічної комісії, або можемо зробити, наприклад, в електронне опитування, мається на увазі петицію. А зробити петицію, якщо вона набирає 750 голосів, вона обов'язково виноситься тоді на сесію. Ось сесія може відправити на топонімічну комісію. А якщо на топонімічній комісії дається згода, що дійсно ми можемо, наприклад, перенести його тоді проект рішення із економічною складовою, бо це, звичайно, що кошти платників податків, я нагадую. Ми маємо не просто перенести, а й, як кажуть, благоустроїти це місце, де воно буде знаходитися. Сюди, на площу Запорізьку, пропонують перенести пам'ятник гетьману Богдану Хмельницького з парку Металургів. Також розглядають інші варіанти – перехрестя проспекту Металургів та вулиці Богдана Хмельницького або майданчик на виїзді з вулиці Богдана Хмельницького на греблю Дніпрогесу. На одному з цих місць хочуть розташувати й майбутній меморіал козацької слави. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.